вот это должно просочиться. И гореть. Да, она, да, зажигаешь, ее горит. Чтобы она не, оттуда смесь не выливалась на тебя. Ми повинні захищатися. Ми повинні захищати свої домівки, своїх дітей. Ми хочемо жити на своїй землі. Ми хочемо, щоб Краматорськ стався Україною. Нас не потрібно освобождати. Ми російськомовне населення, нас ніхто не притісняє. У нас все добре. Ми можемо розмовляти як українською, так і російською. Але ми закликаємо всіх, всіх до миру. І хочемо, щоб російські солдати пішли до себе додому. Сусіди напухали Да? Мы здесь находимся по любви к нашей родине, к нашим родным, к нашим друзьям. Мы не хотим зла нашим врагам, мы за них молимся, молимся за своих родных. Но так как Господь сам сказал в Евангелии, нет больше той любви, чем отдать жизнь свою за други свои. Технология 1:3, мы наполняем бутылки горючей смесью, 2/3 бензин и 1/3 машинное масло. Дальше фитиль. Все это поджигается и бросается на врага. Сами люди приносят. Что-то купили, чем-то помогли. Просто наши граждане там финансово. Поэтому сырьем проблем нет. Защитить страну, в которой я живу, моя мотивация. Вот это лучшее, что может предложить человек, который гражданский. Я думаю, что если так люди встанут, расисты дальше не пойдут. Треба захищати своє місто, яке стало мені рідним. Я сама з Донецька, переселенка. Да. І більше не хочу теряти. Не хочу нічого втрачати, не хочу. Ми захистимо. Ви бачите, скільки в нас людей. Ми нікому нічого не віддамо. Плотно, щоб коли замахуєшся, щоб нічого не вилили з будинку, щоб ви не погоріли самі. І палець, виходить, повинен бути плотний.